вчені, дослідники, учні та вчителі. Істоти, чия майстерність розуміння таємної магії може змінити або знищити світ за секунди. Ті, хто не лише знають суть заклять, а й можуть змінювати їх, чи навіть створювати нові. Наймогутніші створіння Всесвіту, що поступаються лише богам. Якщо, звичайно, доживуть до висот такої майстерності. Чарівник – це клас, що має доступ до майже всіх заклинань, що існують в книзі гравця. Вони завжди мають при собі книгу заклинань і завжди шукають можливості додати туди щось нове. Як результат, у випадку втрати цієї книги вони втрачають всі свої заклинання, окрім замовлянь. І саме тому чарівники зазвичай не мають грошей, бо щоб записати нове закляття у книгу, його необхідно десь знайти, придбати, витратити дорогоцінні магічні чорнила. Тож серед гравців доволі часто першим пріоритетом може стати пошук магічної незнищимої книги для заклинань. Головні характеристики чарівника – інтелект як чаротворча здібність і статура, щоб дожити до кінця партії. Архетипи цього класу представлені у вигляді школ заклинань, що спеціалізуються на певному типі магії. Окрім специфічних здібностей кожної школи, вони роблять переписування заклять цієї школи в два рази дешевшим. В книзі гравця існує 8 школ – зречення або відмови, заклинання, ворожби, зачарування, виклику, ілюзії, некромантії і трансмутації. Школа зречення фокусується на блокуванні та захисті, відміняти негативні ефекти, повертати злих істот на плани, звідки вони прийшли, захищати слабких. Школа заклинання – адепти цієї школи полюбляють магію, що створює щось із нічого. Наприклад, їжу, воду чи непроглядний туман, що заважає противникам бачити, чи створити якусь істоту, що буде захищати чарівника у бою. Школа ворожби. Як адепт цієї школи ви шукаєте більшого розуміння минулого, теперішнього та майбутнього. Вас цікавлять таємниці Всесвіту, часу. Ви можете підглядувати за противниками чи отримувати частки давно втрачених знань. Школа зачарування. Чарівники, що зачаровують як людей, так і монстрів. Ви можете грати з розумом розумних істот для досягнення ваших цілей, як добрих, так і поганих. Тих, хто вважає, що це найменш етична школа магії. Школа виклику. Школа, що вчить своїх учнів викликати природні елементи для нанесення шкоди своїм противникам. Чарівники цієї школи можуть стерти цілу армію лише одним жестом. Разом з містом, де була ця армія. Школа ілюзії. Адепти у створенні різноманітних ілюзій для того, щоб надурити противників чи повеселити натовп. Але деякі з їх ілюзій настільки реальні, що люди, захоплені ними, можуть не помітити своєї смерті. Школа некромантії – чарівники, що намагаються зрозуміти смерть, що постійно оточені нею. Їх ціль – вільно маніпулювати життям, смертю та станом між ними. Вони можуть керувати цілими арміями немертвих чи переродитися в ліча. Школа трансмутації – фокусується на перетворенні чогось в щось. Вчені, що створюють потужні артефакти, дивні зілля чи експериментують на собі. Чарівник – це доволі складний клас для гри, тому що потрібно розуміти, як ваші заклинання працюють. А їх багато. Дуже багато. А ще вам краще не попадати під руку противникам, бо очок здоров'я у чарівників дуже мало. Але це все одно веселий клас, котрим ви можете насолодитись під час гри.